щадящий, руки тоже. Выворакивай. Каждый квадратик треба попасть на одна ложка зашла, друга вийшла, одна зашла і без тріща. І це легше, все треба робити. Знімай ноги! Ти вже давно граєш в цій команді? Ну, 2 місяці. А подобається тобі? Так. Да. Юра Юрович до нас добре ставиться, учить відкриватися на полі, обматувати. А ти ким хочеш бути? Воротарем, нападником? Нападником. Там біжиш вперед, забиваєш голи, обматуєш. Що тобі найбільше подобається в футболі? Мататися і голи забивати. Я отримав в останньому турнірі приз. Mange Penja mama se čuka na sve reče Benja. Skidao da se čuka na Penja u forba. Pa napadnik sam bajka. Moro tak. Ma kod kod je svek putak na tebe? Mange o fo. Svek kada vdeme u ovoli tuke, koji naše podržavaju. O sam svek putak goli na me. Ти в тебе стоїш рівно, от стоїш рівно, чекаєш так. Б'ю сюди, согнув цю ногу. Б'ю сюди, значить цю согнув. Б'ю посередині, можеш так стоїти, можеш так стоїти. Да, поехали. Добре, умница. Добре, вот молодец. Чуть-чуть вперед, дивися. Вот дивися, коли ти завалюєшся назад, може бути гол. А вот коли м'яч йде, цю ножку праву чуть вперед ставиш і корпус вперед держиш. І ти його в житті доловиш. У нас взагалі дітей нараховується більше 60 дітей. Вони розділені на 2 вікові групи. Одна старша група – це 2005 року дітки, і молодша група – де дітки 2010 року. Тренування проходять щодня. Розділили ми дітей на 2 групи, навіть саму групу ми розділили на 2 підгрупи. Чому? Тому що є діти, які займаються вже півроку, а є діти, які до нас приєдналися нещодавно. Ну і вони ще весь матеріал не змогли усвоїти, і вони доганяють це, що ці хлопці вже знають. Старшою групою займається Юрій Бучок, молодшою групою мені допомагають мої товариші, теж хлопці, які закінчили дитячі спеціалізовані школи, зараз грають теж в футбол, ну і передають свій досвід молодшому поколінню, допомагають безкоштовно на громадських засадах. Тут діти, практично більшість зрадники. Є діти, які ну, з ближайших районів. Взагалі Радванка – це самий футбольний район в місті Ужгороді, багаторазовий чемпіон города і у 80-х роках чемпіон області, якщо я не помиляюся. На футбол мене привів батько, він теж грав в футбол, і дід мій грав в футбол, це в нас як по поколінню йшло. Мене у віці 6 років привели на «Спартак» до таких хороших тренерів, як Черков Юрій Іванович і Філіп Олександр Іванович. Школу з Дюшор, де я займався. Далі потім сформувався у 5-му класі спецклас, в який я попав. Ми грали на чемпіонат України. Після чемпіонату України я грав у дублюючому складі Говерли. Зараз граю на область, чемпіонат області. Я закінчив вищий навчальний заклад здоров'я людини по напряму тренера. Закінчив його зараз. Стараюся передати, не буду хоронити це все, що в мене вкладалося, стільки ці знання передавати молодшому поколінню. Дуже здібні дітки, просто їх ніхто не бачить. А от цим, чим ми зараз займаємося, це дає можливість діткам проявити себе, щоб вони змогли бути поміченими, бо із вулиці їх ніхто не помітить. Завтра ми будемо приймати участь в обласному турнірі, який започаткований обласною поліцією, вдруге. Приймали участь в 2 турнірах, де зайняли призові місця.
продовжуємо. Старайся, молодець. Дай мне, покажи. Ну кто так выбил я? Кто? Ну кто? Той малый камень, вин. А ты можешь? Да. Ну покажи, вот весь. Да, серед ромського населення, особливо у поселення громських, дуже багато дітей талановитих, яких, на жаль, бачити в шестирічному віці тренерам, які професійно займаються дітками, неможливо. Тому одною з основних задач разом з моїм колегою Гуманоєм Василем Васильовичем було у нас поставлена така мета цих дітей витягнути з поселень і дати їм можливість себе реалізовувати тут в школі, приймати участь у різних змаганнях, і вже ми бачимо на протязі 8 років дуже хороший результат, адже багато дітей вже у віці, скажімо, 13-14 років у нас забирають спеціалізовані школи. У мене є професіональна якась футбольна школа. Основною задачою у нас – це здоровий образ життя для дітей. Да? Ми показуємо, що можна жити по-іншому, що діти можуть себе реалізувати, що здоровий спосіб набагато ефективніший, ніж пинятися по вулиці і марнувати свій час. До нас приходять дітки нескоординовані, дітки, які взагалі фізично дуже слабі. Через півроку, рік вони є прикладом для інших дітей, які беруть з них приклад і приходять до нас на тренування. Саме спорт дає можливість ромським дітям бути мотивованими і набагато краще і ефективніше себе реалізувати. Тут і українські дітки, як правило, з тих родин, які живуть за межі бідності, треба розуміти. Адже мало хто з цих батьків може собі дозволити дитинку повести на тренувальний процес, навіть на авангард, бо це на стадіон «Спартак». Турнір, започаткований обласною поліцією, він вдруге буде проходити в обласному центрі в місті Ужгороді. Ми вдруге приймемо участь в першому фінальному турніру, ми не дуже успішно виступили. Зараз хлопці дуже підготувалися, сподіваюся, що завтра із 16 команд вони займуть достойне місце. Цей турнір, як на мене, дуже позитивний, адже із цієї області будуть зібрані хлопці різні за національністю, за віросповіданням, за своєю національністю. А хто прийме участь з вашого колективу, не знаю, футбольної команди? Ні, це вікова група 2005 року, серед них будуть двоє хлопчики 2007 року, які виділяються вже в своїй віковій групі. Це 8 чоловік разом з вратарем, це буде міні-футбол, 4-1, це найкращі, які були вибрані за свою вікову групу. Да.
Артемка. Тим все остається ззаді, в центрі. Чуєте, Давид? Артем остається ззаді, ти третій підключаєшся. Ти підключаєшся в центр тоді. Вася чуть лівіше, Крістік правіше, або наоборот. Або ти лівіше, а ти правіше, Вася. Ти правіше, а Крістік лівіше, щоб під праву ногу. Добре? Ну давайте, треба вигравати. Хлопці, виграємо три м'ячі, втячимо тоді ми вперед. Чуєте? Я прошу, що ти не його проси, суддю! Грай! Майте голову! Третє місце в змаганнях з міні-футболу завоював футбольний клуб «Радванка» місто Ужгород. Кубок за третє місце, грамоти, цінний подарунок, диплом, медалі, солодкий подарунок, м'ячі. Зараз так стали хлопці, зараз ми стали ззаді. Давайте, вставайте, вставайте. Віталій, я розповів, встаньте ззаді. Стали швидко по футболі, щоб сфотографіруватися. Ви задоволені сьогоднішнім днем? Не дуже. Да. Могло бути і краще. А чого так, типу, чого не перше місце? Не йшла гра. Не залітали. Прошу? Не залітали. М'ячі? Не залітало. Нету фарту, ждінь фарту, як говорить. А завтра слідуюча гра. Де будете грати? Виноградові. Так плануєте виграти перше місце? Так. Так.